Професійний догляд за парковими та ландшафтними господарствами фахівці довіряють мотоножицям «Штіль» HR-82R. Вони мають міцну конструкцію та безліч практичних деталей оснащення. Двигатель с технологией 2MIX обеспечивает высокий крутящий момент и высокую мощность за счет широкого диапазона оборотов, при этом снижая выброс выхлопных газов до 70% и экономя топлива до 20%. Унікальна конструкція ріжучого інструменту, збалансований центр ваги, просте керування дозволяють швидко освоїти бензоножиці і навчитися створювати з їх допомогою зелені шедеври. Полностью герметичная электронная система зажигания гарантирует надежный запуск и бесперебойную работу. Антивибрационная система «Штиль» за счет резиновых буферов и стальных пружин снижает вибрации, передаваемые на рукоять. Довжина шини 60 см дозволяє без перешкод дістатися кущів або живоплоту, незалежно від того, в якому куточку вашого саду вони знаходяться. Такие мотоножницы подходят как для вертикальной, так и для горизонтальной резки. Вес их составляет 5,3 кг, мощность двигателя 1,5 лошадиные силы. Режущий нож с двухсторонней заточкой, продуманной геометрией, обеспечивает превосходный результат. Ножи имеют дополнительную защиту от порезов. Модель «Штіль» HR-82 у варіанті виконання R здійснює зустрічне різання навіть дуже товстого чагарнику. Гарантує філігранне підрізування найдрібніших паростків, в тому числі при вирівнюванні країв і кутів. Многофункціональна рукоятка поворачується на 90 градусів вправо і вліво. Таким образом, рукоятка ергономічно лежить в ладоні, независимо від того, як йде резка. Бездоганно рівні кромки стрижених чагарників при мінімальних витратах часу. Специальный адаптированный редуктор обеспечивает низкую скорость ножевых траверс до 3000 движений в минуту для более точного реза при стрижке толстых ветвей. Повітряна заслінка, функції запуску і зупинки, а також робоче положення об'єднані в одному елементі керування. Довговічний воздушний фільтр обеспечує длительну роботу без чистки і захищає двигатель. Професійні мотоножиці «Штіль» HR-82R від магазину «Добрий господар» – це легкий і простий спосіб підтримувати красу у парку та саду.